Цьогорічні морози не завадили мистецькому об'єднанню «Остання барикада» скликати вертепи з усієї України до гостинного Яремча. Четвертий всеукраїнський фестиваль «Карпатія» зібрав шанувальників різдвяного фольклору та народного гумору. Дзвінка коляда зігріла і наших кореспондентів. На Івано-Франківщину знову з'їхалися вертепи з усієї України. Від найзахіднішого Закарпаття до найпівденнішої Херсонщини. Завітали на яремчанську розколяду і колективи з поза меж нашої держави. Серед них український вертеп із Молдавського Придністров'я. Морозна гарна погода, і те, що сонечко світить, і те, що приїхали колективи з різних куточків України, це велике дійство. І це велика радість, і це велика надія на майбутнє, і це велика надія на те, що все в нас буде складатися добре, коли ми будемо берегти свої традиції і завжди пам'ятати, хто ми є. Обов'язково це треба робити. Цього року холодніше, по-перше, зима справжня вже прийшла. І веселіше, якби вже в горах дійсно вже воно, дійсно Карпатія, не даремно називається. Як завжди, родзинкою фестивалю став зірковий вертеп. Гробчик, тобі наш диплом за участь у цьому фестивалі. Привітайте! Сценарій, для якого написав поет і каскарс Шкіл Вірник. А втілити його задум погодилися артисти, журналісти, письменники та політики. Через те, що я вмію трошки говорити як один відомий персонаж, то питання, хто гратиме Чортяковича, не обговорювалося. Ми як пастушки шукаємо тут годящих овечок, ви знаєте, повно. Да, є кого пасти, слава Богу, в Україні овечки вродили. А взагалі це чудово, отак от на два дні зануритися в суцільне дитинство, в суцільне свято, це фантастика. Такого розмаїття вертепів, такого розмаїття персонажів, чортів, янголів. Так. Пастушків, жидів, всіх ми ніколи в житті не бачили. Звісно, з такими зірками на сцені без імпровізації не обійшлося. Тим паче, що через зайнятість не всі артисти змогли взяти участь у репетиції, яких, між іншим, вдалося провести лише дві. Народний вертеп, він завжди такий був, можливо, десь і не відрепетирований, так? Але він веселий. І головне, що там така от ідея єдності української, те, що зараз дуже необхідно. Оце головна нитка така була. Якби не склалася політична ситуація, запевнили організатори фестивалю. Наступного року Карпатія знову завітає на Івано-Франківщину. Тільки цього разу її прийматиме Косів.